з вами починати. Так, доброго раночку всіх, на годинник уже 9:31, уже дала достатньо часу для підключення. Андрюшек, добрий ранок, ти сьогодні знову з нами, так? Отже, я рада вітати вас сьогодні на нашому уроці. Ми сьогодні продовжуємо розділ «Табличне множення і ділення наших чисел». Ми з вами повторили вже таблицю множення до 8 і таблицю ділення. Сьогодні на уроці ми будемо з вами більше повторювати, розв'язувати задачі. Тому налаштовуємося, будь ласка, на роботу. Сьогодні ми будемо з вами розв'язувати задачі на четверте пропорційне. Так, будемо розв'язувати рівняння і пригадувати, що таке коло, що таке трикутник. Якщо вистачить у нас часу, побудова буде в нас кола та трикутничка. Тому, будь ласка, працюємо, ну, як би кажучи, не в швидкому, але в такому темпі, щоб ми встигли все зробити і щоб нас ненароком не застала знову повітряна тривога. Будемо надіятися, що все встигнемо з вами виконати та зробити. Отже, на уроці ви повинні перевірити зошит, підручник, пенал, обов'язково в пеналі лінійка, олівець, гумка. Оце обов'язково, що нам потрібно для нашого уроку. Як завжди, перевірка домашнього завдання. На минулому уроці ми трішечки пригадували і роз'ясняли темпу задачі з буквеними даними. Ваше домашнє завдання, потрібно було розв'язати задачу 319, там була помилка в задачі, вибачте, пізненько побачила, але я впевнена, що всі її виправили, тому що якби не була помилка, то ми б не змогли правильно розв'язати, ну, тому що там помилка, і ви б не змогли правильно розв'язати задачу. Отже, вам була задача та були вирази 325. Тому давайте зараз швидесенько перевіримо наше домашнє завданнячко. Будь ласка, отже, яка ж відповідь у задачі 319? По-перше, вам потрібно було усно скласти задачу та розв'язати її за зразком, так як ми розв'язували з вами вчора на уроці з буквеним даним. Будь ласка, отже, давайте з вами прокоментуємо. Ну от, хто склав задачу? Хто мені може сказати? Давай, Даша, за задачу. А поділити на 8. Що це ми знайшли? Ну, наприклад, що це у нас було? Що? А поділити на 8. Що це ми знаходимо? Ну, от, наприклад, ну, от яку задачу ви склали? Ну, ти перш ніж розв'язувати цю задачу, ти мала скласти її умову. Яку ти задачу складала? Про що в тебе мова йшла в задачі? Про кількість і масу. Ну, кількість чого? Кількість Ну, наприклад, мама купила там 8 яблук вагою там а кілограмів, правильно? Мама купила 8 яблук вагою а кілограмів. А тато купив, наприклад, 5 яблук або, ну, там, 5, там, я не знаю, там, чого, нехай буде, пончиків. Але яка вага нам потрібно знайти? Тобто замість семірки в нашій задачі мала бути знак питання. Тут іде опечаточка. Сказано, що норма на один виріб одинакова, але нам ця норма невідома. І щоб дати відповідь на запитання, скільки тато купив кілограмів, наприклад, пончиків, нам потрібно з вами що зробити? Спочатку знайти, скільки важить один кілограм. І ти, наприклад, шукала, що А поділити на 8 – це скільки вага одного, наприклад, виробу, правильно? Це, наприклад, одного виробу. А тепер, будь ласка, у нас є з вами 5 ось таких виробів, 5 пончиків, так? Нехай будуть пончики у нас. Мама купила 8 пончиків, наприклад, вагою там А, ну, хай буде так. А тато купив 5, яка вага 5 пончиків, нам потрібно знайти. Але, що в задачі сказано, що перш ніж знайти нам, скільки тато кілограмів купив, наприклад, пончиків, нам потрібно що зробити? Нам потрібно знайти, скільки, яка вага одного пончика, а потім ми знайдемо, яка вага іншого пончика. Який у нас буде вираз кінцевий? А скобочку поділити на 8, закриваємо скобочки, помножити на 5. Отже, спочатку нам потрібно знайти вагу одного пончика, а потім, знаючи вагу одного пончика А поділити на 8, ми можемо знайти вагу 5 пончиків. В дужечках А поділити на 5,
поділити на 8, помножити на 5. Добре, дякую, Даша. Але обов'язково потрібно для того, щоб ви розуміли, складати умову до цієї задачі. 325 завданнячко вам потрібно було записати та обчислити вирази. Отже, Коля, сума чисел 27 і 29 зменшити в 7 разів. Відповідь. Який ти вираз записав? Покажи мені, будь ласка, домашнє завдання, як ти виконав. Я це не виконав. Я вибачаюсь, задачу я виконав. Задачу лектора не виконав. Яна Сергіївна, поможіть. Вирази ти не виконав. А що це в нас за новості? Будь ласка, Максим, суму чисел 27 і 29 зменшити в 7 разів. Який ти вираз записав? Повністю читай вираз. 29 відняти 27 це дорівнює 2. Здрасте. Здрасте. Сума чисел 27 і 29. Сума це що, Єгор? Виправляй, Максим. Сума чисел. Додавання. Це додавання. Нам потрібно, по-перше, як потрібно записати цю суму чисел? В скобочках. В дужках ми записуємо 27 додати 29 і зменшити у 7 разів. Зменшити це значить що зробити? Поділити на 7. Єгор, скільки буде? Можна я. 8. Дорівнює 8. Наступний вираз. Я. Дініс, не кричи. Добуток чисел 8 і 6 зменшити на 29. Який Дініс вираз записав? Відкриваємо дужку 8 помножити на 6, закриваємо дужку, відняти 29. Можна не відкривати дужку, тому що дія множення, ти відкрив, нехай буде, нічого страшного. Але при дії множення в дужку можемо не відкривати. 8 помножити на 6, скільки буде? 8 помножити на 6, це буде... 48. 48 відняти 29, скільки буде? 19. Так, добре. Будь ласка, Діма Березуцький, різницю чисел 85 і 77 зменшити у 8 разів. Який вираз ти записав? 8 поділити на 8 дорівнює 1. Ні, прочитай, будь ласка, вираз, який ти записав повністю. 85 мінус 77 дорівнює 8? Ні, 8. Ні, Дім. По-перше, треба було записати в один рядочок. В дужках різниця чисел. 85 відняти 77 поділити на 8. В тебе такий вираз записаний? Так. Ну, так я тебе прошу, прочитай мені правильно вираз, який в тебе записаний. Дорівнює скільки? 1. Дорівнює 1, дякую, будь ласка. І останній вираз, давай Злата Свистун, знайти добуток різниці чисел 73 і 65 та різниці чисел 85 і 76. Добуток, тобто наші множники записані у вигляді різниці чисел 73, 65, 85, 76. Наскільки дій тут у нас вираз? 2. Ні. Три. Будь ласка, Злата Свистун, прочитай вираз, який ти записала. Три. Копка. 73 плюс 65. Різниця. Різниця чисел. 73 плюс 65. Злата, різниця – це дія віднімання в дужках. 73 відняти 65, помножити… Дужку відкриваємо 85 і відняти 76. Будь ласка, скільки? 72. Скільки, Злата, це буде? 72. Буде 72. Добре, ми переходимо, дякую, ми переходимо з вами до нашої роботи. І як завжди, з вкусного рахунку. Швиденько, 47, 2 поділити на 6. 6, який листочок нам підходить? Жовтий. Сім, будь ласка, не викрикуємо, я називаю того, хто мені відповідає. Добре, 49 поділити на 7, Денис. Це буде 8. Ні, це не буде 8, це буде Максим скільки? 5. 7. Це буде 7, дякую, будь ласка. Діма Березуцький, 25 поділити на 5? 5. 5, будь ласка, Саша Штамбур, будь ласка, 36 поділити на 6. Буде 6. Буде 6, Льоша,
О, як ми швидко порахували, Яна Сергіївна не розрахувала. Добре, ну нічого. Льоша, будь ласка, скажи Яні Сергіївні, скільки буде 27 поділити на 9? Трішечки повторимо таблицю множення, таблицю ділення. 27 поділити на 9, швиденько. 3. Дякую, але ви не Льоші, буде 3, Злата, бабич. А, записувати? Ні, не записувати, баб, Злата, бабич, 56 поділити на 8. 20? Ні, жовтня, клас робота. Я сказала записувати. Катунечка, скільки буде? 56 поділити на 8? 7. 7, будь ласка, дякую. Будь ласка, дасть мені відповідь на запитання. Кароліна, 40 поділити на 8, швиденько. 5. Ну, Кароліна, ну час. 5. Таблиця ділення, яку ви маєте, вже от зубів у вас відскакувати має. Ми сидимо, думаємо. Глеб Щербик, будь ласка, 35 поділити на 7. Скільки? 35 поділити на 7. 5. 5. Дякую за підсказки, буде 5. Будь ласка, Боченко Артем, 8 поділити на 6. 8 поділити на 6 буде... Ой, 8 помножити, вибачки, 8 помножити на 6, Яна Сергіївна вже теж сама заплуталася. 8 помножити на 6 буде 48. Буде 48, добре, молодці. Від попередньої роботи, від домашньої, відступаємо 4 клітиночки вниз, на 5 пишемо. Сьогодні на календарі 20 жовтня, класна робота. Нам потрібно розглянути малюнки, каліграфічно записати числа у порядку зростання, які ми знайдемо на малюнку. Які ми з вами можемо бачити числа? Один. У порядку зростання від найменшого до найбільшого. Значить, у нас є 1, 2, наступне число. 3. Немає тут 3. 4. 5. 8. І 9. Будь ласка, записали каліграфічно до кінця рядочка. 1, 2, 4, 5, 8, 9. Це якийсь пароль. Так. Глебушка, ми вже працюємо в площаді. Я все. То добре, якщо все, чекаємо всі. Все. А до кінця рядочка? Так, до кінця рядочка. Все. Все. Віті, я чую, що все, будь ласка, давайте трішечки швидше, тому що часу у нас. Так. Знаєте, чому я сьогодні в конференції, в мене в школі французької немає? Чому, Андрюша, що трапилось? Тому що в мене сьогодні рандеву з дантистом. Тебе що сьогодні? З дантистом в мене. А, я зрозуміла, зрозуміла все. Добре, будь ласка, сьогодні, я зрозуміла, Андрюша, ну це добре, зато з нами сьогодні побудеш на уроках трішечки. Так, будь ласка, отже, сьогодні ми працюємо зі сторінками підручника 55-56, тому, будь ласка, відкриваємо наші підручнички на цих сторіночках і починаємо працювати. Давайте подивимося з вами на завданнячко номер, будь ласка, 326. Це завданнячко, оце у нас буде з вами задача. Ми її зараз з вами поки що розв'яжемо усно, записувати нічого не треба. Але умова задачі в нас така. Для виготовлення 8 закладок треба 24 дециметри стрічки. Скільки закладок можна виготовити з 27 дециметрів стрічки? Що відомо в нас у задачі? Давайте подумаємо і скажемо. Скільки всього треба виготовити закладок? Скільки закладок 8. Треба виготовити? 8 закладок. І на ці 8 закладок потрібно скільки дециметрів стрічки? 24. 24 дециметри стрічки. Питання, яке стоїть в задачі. Скільки закладок можна заготовити з 27 дециметрів стрічки? Скажіть, ми можемо одразу дати відповідь на це запитання? Ні. Ні, чому ми не можемо дати відповідь, Діма, одразу на це запитання? Тому що в нас невідомо.
Скільки потрібно дециметрів? Закладок можна виготовити. Ні. Нам невідомо, скільки дециметрів потрібно на скільки закладок. На одну. На одну. Нас відомо, скільки потрібно на 8 закладок, а скільки потрібно на одну закладку, нам невідомо. А скажіть, будь ласка, а як ми можемо знайти? Знаючи, у нас є... 24, ну, поділити на 8. 24 поділити на 8. Це ми можемо з вами знайти, яку довжину потрібно використати на одну закладку. 24 поділити на 8. Скільки, Ігор, буде? Раз уже почав, то говори. 4. Це буде 3. Це буде 3. 3 дециметри потрібно на одну закладку. А 24 дециметри, якщо ми переведемо в сантиметри, це скільки? Це 240 сантиметрів. Молодці, це 240 сантиметрів. Отже, на запитання, скільки потрібно дециметрів на одну закладку, ми вже з вами дали. І це у нас з вами що? Ми задачу цю не записуємо. Ми знайшли, це задача усно. Для однієї закладки потрібно 3 дециметри, або скільки це сантиметрів потрібно? 30. А тепер питання. На одну ми знайшли, скільки потрібно дециметрів. Питання. У нас є з вами 27 дециметрів. Питання. Скільки закладок можна зробити з 27 дециметрів? Як нам знайти? Поділити. Що на що поділити? 27 поділити на 3 дорівнює 9. 27 поділити на 3 дорівнює 9 закладок. Отже, з 27 дециметрів стрічки ми можемо зробити 9 закладок. А тепер, будь ласка, записали задача номер 327. Задача ідентична до тієї, яку ми тільки що з вами розв'язали. Але перш ніж нам її розв'язати, нам потрібно скласти до неї умови. Але ми вже побачили по нашій схемі, що є сукні. Що, наприклад, швачка пошила 8 суконь, на які витратила 24 метри. Скільки їй скільки вона пошиє суконь, якщо вона витратить на них 27 метрів? Тобто задача ідентична до тієї, яку ми тільки що розв'язали. Тільки тут змінено що? Умову. Якщо там мова йшла про стрічки, то тут мова буде йти про сукні. Отже, для пошиття 8 суконь витратили 24 метри тканини. Скільки пошиють таких суконь із 27 метрів тканини? 24, зараз ви цю задачу робите самостійно. Записали задачу 327. Будь ласка, зробіть її самостійно. Ми тільки що проговорили. Прям тільки будуть зміни у дужках і зміна у відповіді, де буде мова йти не про стрічки, а про сукні. Самостійно запишіть розв'язок цієї задачі. Дві дії в задачі. Перше, ми шукаємо, скільки швачка витратить на одну сукню метрів тканини, а потім, коли ми дізнаємося, скільки вона витратить метрів на одну сукню, ми можемо дізнатися, скільки вона пошиє суконь із 27 метрів. Будь ласка, самостійно. Це задача, ну, тільки, я ж кажу, змінені дані. Я розумію. Тому що 4 поділити на 8. Я не розумію. Так. Хто виконав ручку вгору, щоб я бачила? Готовий? Ні.
Та задача легка, дві дії. Тут нема що робити, ми тільки що розібрали. А відповідь? Ну, звісно, це задача, значить відповідь обов'язково потрібна. Ну що, Кароліна, перша дія яка у нас буде в задачі? Не знаю. Здрасте, Каролін. Ну, ти даєш, звісно. Ну, чим ми слухаємо Яну Сергіївну під час уроку? Андрюша, перша дія яка буде? Ділай. Хочу 4 поділити на 8, дорівнює 3. 3 метри для однієї сукні потрібно. Знаєш, скільки метрів потрібно для однієї сукні? Льоша, друга дія яка? Скільки потрібно, скільки ми пошиємо суконь із 27 метрів? Будь ласка, яка друга дія, Льоша? 27 поділити на... Ну ви ж не Льоша. Мені подобається, Льоша, ігнорує мене сьогодні взагалі. Будь ласка, Єгор, друга дія яка? 27 поділити на 3. 27 поділити на 3. Ми знайдемо, скільки суконь пошиють із 27 метрів тканини. 9 суконь. Відповідь, будь ласка, 9 суконь пошиють із 27 метрів тканини. Киті, ну тільки що ідентична задача. Тільки змінені сукні і метри. Все. А так все одне й те саме. Чим ви мене слухали тільки що? Ну, таке бачення. Да, так? Це така задача, як ми, як задача 319. Похожа я. Ну, вона схожа, але 319-та там з буквеним даним була, а тут без буквеного даного. Ця задача похожа на 326-ту, яку ми тільки що розібрали з вами усно. Точно така сама, навіть числа ті самі. А у вас проблема виникла з розв'язанням задачі, аж на 10 хвилин. Так, Кицюньки, працюємо, будь ласка, далі. Я не собі на... Когда вы уже начинали только решать на экране, я уже все записала. Молодець, Максим. Це ж була самостійна задача, тому ви її самостійно і розв'язали. Добре. Ну що ж, не гаємо часу, крокуємо, будь ласка, з вами далі. Сьогодні у нас такий день задач, тому ми розв'язуємо сьогодні задачі. Записали задачу 328. 328. І давайте подивимося, про що ж іде мова в нашій задачі. На оздоблення 4 скатертин треба 24 метри мережева. Скільки скатертин можна оздобити 54 метрами мережева? Дивіться, задача знову ідентична до тієї, яку ми тільки що з вами розв'язали. У нас є 4 скатертини. 4 скатертини, на які потрібно 24 метри мережева, щоб її прикрасити, оздобити. Нам відомо, скільки потрібно мережева на одну скатертину? Ні. Ні. Тобто, що нам потрібно? Нам перше, що потрібно знайти в цій задачі? Скільки треба метрів тканини на одну? Не метрів тканини, метрів мережева, скільки потрібно для того, щоб оздобити одну скатертину. Коли ми знайдемо, скільки потрібно метрів на одну скатертину, ми зможемо дати відповідь на запитання, скільки скатертин можемо оздобити із 54 метрів мережева. Так. Отже, як ми будемо знаходити з вами, будь ласка, ви записали задачу 328? Так. Добре, будь ласка, Коля, задача 328. На оздоблення 4 скатертин треба 24 метри мережева. Скільки, Коля, потрібно на 1 метр мережева? На одну скатертину скільки потрібно мережева? Що треба зробити? Як ми будемо це шукати? Додавай. Ой. 24, ну, поділіть на 4. Ну, можна? Я дякую. Я прошу вибачення. Скажіть, будь ласка, ви мене з 9.30, ну, хорошо, 30.40, ви мене слухали, коли я пояснювала задачу? 326. Коли ми тільки що розв'язали задачу 327. Коли я тільки що кажу, ідентична задача до цих задач. Ви мене слухаєте взагалі під час того, як я розповідаю на уроці? Яка, Коля, дія додавання? Чим ти займаєшся зараз? Ні, ти не уроками займаєшся.
Тому що вже третя задача, в якій ми повинні знайти, скільки потрібно метрів мережева на одну скатертину, ти мені говориш, треба це шукати дією додавання. Якби ти мене слухав, то ти мені... Класно, взагалі. Будь ласка, отже, перша дія, Варвара. 24 поділити на 4, це дорівнює 6. Дякую, Максим. Нам потрібно знайти, скільки метрів тканини, скільки метрів мережева потрібно на одну скатертину. Нам потрібно 24 поділити на 4. Скільки, Варвара, буде? 6. Дякую, Максим, але Варвара у мене повинна відповісти була. Це буде 6 метрів мережева потрібно для однієї скатертини. А скільки нам у нас дано іще мережева? Скільки в нас іще є мережева? 54. Яке питання стоїть в задачі? 54 поділити на 6. Яке питання стоїть у задачі? Нам потрібно знайти, скільки ми можемо пошити, оздобити скатертин, якщо у нас буде 54 метри мережі. 54 поділити на 6, дорівнює 9. Дякую. 54, Єгор говорив це, і ви говорите, 54 поділити на 6. 6 – це скільки на, один, на одну скатертину буде мережева. А 54 – це скільки всього у нас мережева. Тобто із 54 метрів мережева ми можемо оздобити скільки з наших скатертин? 9. 9 скатертин. Отже, яка буде відповідь у нашій задачі? Давид Тімченко, яку відповідь ми маємо? 9 скатертин потрібно, щоб... Можна оздобити 50, з 54 метрів мережева. Отже, 9 скатертин. Дякую, Максим, сьогодні за всіх відповідає. 9 скатертин можна оздобити 54 метрами мережева. Будь ласка, соберітесь. Ну, задачі всі ідентичні. Ну, таке враження, що ну, так, з вухами закритими сидите, слухаєте. Уже третя задача ідентична. Є? Так. Нарешті. Отже, і ще раз, щоб знайти, наприклад, скільки нам потрібно було скатертин, суконь, стрічок, виготовити, наприклад, відповідної кількості метрів, дециметрів, сантиметрів, нам спочатку потрібно було знайти, що скільки потрібно буде метрів на одну стрічку, скатертину або сукню. Добре, будь ласка, а ми крокуємо з вами далі і записуємо з вами завдання 329. Завдання 329. Що нам потрібно зробити в цьому завданні? Нам потрібно скласти та розв'язати рівняння. Отже, число 32 зменшили в кілька разів і отримали 8. У скільки разів зменшили число 32? Яке рівняння ми можемо з вами скласти
32 поділити на 8. Число 32 зменшили у кілька разів і отримали 8. У скільки разів зменшили число 32? 32 поділити на 8. У нас рівняння. Б. 32 поділити на х дорівнює 8. 32 поділити на х дорівнює 8. Х дорівнює 32 поділити на 8 дорівнює 4. Отже, замість 4 ми підставляємо, о, замість х ми підставляємо значення 4. Отже, 32 зменшили в кілька разів. Це зменшили в скільки? У 4 рази і отримали число 8. Записали, будь ласка, наше складене рівняння. Все. Отже, давайте поки що пригадаємо з вами, як при дії додавання, будь ласка, Діма, називаються числа. Перший доданок. Перший доданок, другий доданок. Як ми, Діма, я запитую Діму, мовчать. Як ми, будь ласка, шукаємо невідомий доданок? Що від треба? Суми, від суми плюс... Від суми що треба зробити? Відняти. Відняти відомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Будь ласка, як при дії віднімання, Даша, називаються числа? Зменшуване. Від'єдник різниця. Як ми шукаємо невідоме зменшуване, Андрюша? Невідоме зменшуване до різниці додати від'ємник. Тобто, щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно до різниці або до від'ємника додати різницю, або до різниці додати від'ємник. Як ми шукаємо невідомий від'ємник, Даша? Від різниці віднімаємо. Щоб знайти невідомий від'ємник, від нам різниці, потрібно не від різниці. Від зменшуваного доданку. Від зменшуваного нам потрібно відняти різницю. Від зменшуваного нам потрібно відняти різницю. І ми знайдемо з вами що? Від'ємник. Будь ласка, як при дії множення, Коля, називаються числа? Перший добуток, другий добуток. Клас. Перший множник, перший доданок, другий доданок. Перший множник. Давид, повтори, будь ласка, як при дії множення називається числа? Перший множник, другий множник, добуток. Максим, як ми шукаємо невідомий множник? Потрібно від. Ну, молодці, ми правила досі не знаємо. Хоча ми їх вчили, починали вчити у другому класі. Потрібно добуток поділити на відомий множник. Як, Кіра, при дії ділення називається числа? Правильно. Ділене, дільник, частка. Як ми шукаємо невідоме ділене? Дією множення. Тобто треба, що треба зробити? Треба, щоб частки... невідоме ділене, нам потрібно що? Частку помножити на дільник. У нашому випадку був невідомий дільник. Як ми шукали невідомий дільник? Ми з вами що? Ділене ділили на що? На частку. На частку. Шановні, повторити всі компоненти і пригадати всі правила. Як ми шукаємо невідомі зменшуване, від'ємник, ділене, дільник, перший множник, доданок. Ви що?
вирази розв'язуємо кожного дня, ми досі не можемо запам'ятати ці вирази, ці завданнячка. Добре, будь ласка, давайте зараз з вами запишемо задача, номер, просто задача без номеру. Це у нас додаткова задача на повторення задач із буквеними даними. Отже, 24 кілограми меду Вінні-Пух розклав порівну в А горщики. Скільки йому потрібно таких горщиків, щоб розкласти 54 кілограми меду? Що у нас відомо в задачі? Скільки кілограмів меду? Скільки кілограмів меду? Горщиків. Тобто є у Вінні-Пуха 24 кілограми меду, правильно? І він цей мед розклав в А горщики. Так? Так. Тобто, якщо у нас є 24 кілограми меду і є кількість горщиків, що ми можемо знайти? Скільки? 24 поділити на А. Я розумію, Єгорушка, але що ми можемо знайти? Я запитую, що ми можемо знайти, знаючи ці дані? 24 кілограми меду і А горщиків. Скільки горщиків? Скільки не горщиків, а скільки що? В одному буде горщику кілограмів меду. Якою дією? 24 поділити на А. Добре, 24 поділити на А. Це ми знайдемо, почекайте, записуємо. Перша дія – 24 поділити на А. Я не записую вам поки що. Отже, перша дія. Ви записали задачу, під задачею ми записуємо розв'язок. Що перша дія – 24 поділити на А. Це буде у нас в дужечках чого? Чого? Кілограм і пояснення ми знайшли в одному горщику, так і записуємо. В одному горщику з поясненням. Задача 3? Задача просто. Коль, чесно. Без номера. Отже, 24 поділити на А, в дужечках кілограми, це ми знайшли, скільки в одному горщику буде чого? Меду, правильно? А скільки у нас кілограмів меду? Скільки нам ще кілограмів, скільки нам, дивимо, питання, яке стоїть в задачі, скільки потрібно таких горщиків, щоб розкласти 54 кілограми меду? Яка буде друга дія? Скільки в нас в одному горщику? В дужках 24 поділити на А, закриваємо дужки, поділити на 54. Не можна так, навпаки. Дивіться, якщо ми знаходимо скільки в одному кіло, в одному, боже, я вже сама запуталась, в одному горщику, то нам потрібно тепер знайти скільки кілограмів меду, скільки не кілограмів меду, а скільки в нас буде горщиків? Скільки нам потрібно взяти горщиків для того, щоб розкласти 54 кілограми меду? Ну, дивіться, 24 поділити на А, це ми знайдемо, скільки буде меду в одному горщику. Значить, як це у нас буде менше число за 54, так? Значить, подумайте, який буде правильний вираз? Що нам потрібно? 54 поділити на 24. Правильно. Отже, який буде у нас другий вираз? Другий вираз нам потрібно знайти. Скільки горщиків нам потрібно взяти для того, щоб розкласти 54 кілограми меду? 54 поділити на 24 поділити на А. Де 24 поділити на А – це кількість в одному горщику. І ми з вами знайдемо, скільки буде у нас кілограмів меду у 50, ну скільки горщиків нам потрібно для того, щоб розкласти 54 кілограми меду. Добре, отже, яку ми відповідь запишемо? Що? Відповідь 54 поділити на дужках, 24 поділити на А, горщиків. Це у нас і буде відповідь така. Записали. Така відповідь. Нам потрібно було знайти, скільки нам потрібно взяти горщиків. Отже, ми знайшли, що горщиків для розкладу 54 кілограмів потрібно 54 повітряної тривоги. Я вибачаюся, але в мене немає повітряної тривоги ще. Мені ще не прийшло. У мене теж. Будь ласка. Все, от зараз прийшло, тому, будь ласка, швиденько, одну хвилинку пояснюю завдання.
Ваше домашнє завдання на сторіночці 56 – виконати задачу 333. Завдання 332. Будьте уважні. Перший рядочок, тільки три рівняння. Останні три рівняння, які внизу, не треба. Тільки три рівняння, перший рядочок. Все зрозуміло? До побачення. Все, давайте, до зустрічі. До зустрічі. Безпечні місця. Пока.